сказав президент, що за останній місяць Генеральна прокуратура СБУ затримало більше корупціонерів, ніж за останній минулий рік. Все це нагадує ритуальні жертви. Тільки замість богів президент задовільняє суспільну вимогу – карати корупціонерів. Тільки в мене проблема з рівнем тих, кого карають. Перш давайте про вчорашню, позавчорашнього службу зайнятості. 600 тисяч гривень хабар. 629, якщо я не помиляю. 650 тисяч гривень хабар, якщо не помиляюся, це був тендер на 13 мільйонів гривень. 600 тисяч гривень. Це смішно. Давайте беремо останній топ-кейс. Банк ВБР Януковича, пам'ятаєте, у нього такий був ключовий банк, син Януковича? Так от цей банк продають київському бізнесмену рішенням суду, там цікава дуже схема, за 200 мільйонів гривень. В цього банка на рахунку лежить банківських, не людських, банківських грошей 103 мільйони доларів. Ще 28 прийде за кілька тижнів. Тобто 3 мільярди гривень продають бізнесмену за 200 мільйонів. Ми відчуваємо різницю? 3 мільярди і 600 тисяч. Ну, класний бізнес. Я прибрахлився. Тому з того, що я бачу зараз, це нічого не робити вже в принципі не можна. Оце вже просто безпреділ. Тому шукають тих, я не кажу, що люди невинні. Не стверджую, що цей чоловік не взяв хабар, бо Мосійчук не винний. Але навіть якщо вони винні, ну, це не боротьба з топ-корупцією, це ритуальні жертви. І це в мене реальна проблема. Тому що замість реальної боротьби з топ-корупцією, яка є проблема, б'ють по середній ланці, яка, ну, в принципі, не є критичною. Знаєте, чому Клюєву дали втікти, а Мосійчука затримали? Вина, ну, відповідь лежить не в полі відповідальний, невідповідальний, не в полі винний, невинний, а в полі тому, що Клюєв має, щоб про теперішню еліту розказати. Про теперішню конкретну, про Порошенка, який був міністром в уряді Азарова, міністром економіки. А Мосійчук що може розказати? Хіба про Ляшка що-небудь? І такі люди не є проблемою для політичної еліти. А затримання Клюєва, Ківалова, Льовочкіна або Бойка є. Бо якщо цих прямо так в залі візьмуть, то вони про всіх все розкажуть. Тому ніхто з цих людей, поки Порошенко президент, скоріш за все, не буде затриманий.